Зі слів водія фури, Volkswagen Golf виїхав йому на зустрічну смугу. Він, уникаючи зіткнення, з'їхав на проїзну частину, але водій Volkswagen Golf далі продовжувати зміну свого руху і зачепив його вже ліву сторону. Тобто весь удар прийшовся на сторону водія. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула сім'я. Трьох, на жаль, не вдалося нічого зробити, тому що була смерть вже до прибуття, внаслідок травм, несумісних з життям. Одна дитинка в легковику, її терміново забрали в обласну лікарню для надання допомоги. І водій грузовика і два пасажири не потребували екстреної допомоги.